ранку, 9 година, час новин на АТР, 25 жовтня, 1336 день анексії Криму. Студія Іскандер Мамету. Тяжкі втрати на фронті. Минулої доби четверо українських бійців загинули, ще троє поранених. Бойовики півтора десятки разів обстрілювали позиції Збройних сил України, застосовувавши міномети та гранатомети. Наші підрозділи відповідали щільним вогнем із стрілецької зброї. Найжорсткіші бої велися на Донецькому напрямку поблизу Водяного, Талаківки та Авдіївки. У результаті бойових дій загинули двоє наших воїнів. Ще один був поранений. Крім того, внаслідок підриву на невідомих вибухових пристроях загинули двоє і отримали поранення троє українських захисників. СБУ в зоні АТО затримало жінку, яку підозрюють у шпигунстві на користь самозваної ЛНР. З повідомлення спецслужби ясно, що вона збирала та передавала на окуповані території інформацію про склад та пересування українських військових частин. Сама вона свідчить про те, що терористи змусили її це робити. Під час одного із візитів на окуповану землю її там затримало так зване МДБ. Міністерство державної безпеки, звинувативши у роботі на українське військо, запропонували вибір – або тюрма, або агентурна робота на підконтрольній Києву території. До суду жінку триматимуть під арештом. Питали сутки, били, перевіряли на поліграфі, написала об'яснительно, інтересувалися багато ли воєнних, а також поліції. О 14.30 Солом'янський райсуд Києва продовжить обирати запобіжний захід лідеру добровольчого руху ОУН Миколі Коханівському. Учора засідання тривало упродовж усього дня, утім вердикту судді так і не ухвалили. Обвинувачення вважає, що Коханівський може переховуватися від слідства і ризик впливу на свідків, тому просить для нього тримання під вартою на 60 діб. Сам Коханівський заявив, що тікати нікуди не збирається, суд супроводжувався штовханиною, блокадою приміщення та, зрештою, штурмом. Поліція, аби втихомирити активістів, вдалася до сльозогінного газу та кийків. Три десятки особливо бешкетних прихильників комбата потрапили до поліційного відділку. Але до вечора вийшли на волю. Оскільки суд за три доби так і не вирішив, що має робити з затриманими, Коханівського відпустили додому. Лідера добровольчого руху ОУН затримали після його сварки з одним із командирів правого сектора, позивним «Рем». Коханівський у суперечці поранив опонента гумовою кулею. Прошу суд задовольнити клопотання слідчого, погоджене з прокурором, та застосувати відносно підозрюваного Коханівського Миколи Миколаївича 25.05.71 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Дякую, ваша честь. Я зацікавлений, як найширшому розгляді цієї справи. Я нікуди не збираюся тікати. Я не вчиняв тих там злочинів. Я навіть поверхнево подивився цю підозру, ну там брехня. І я буду давати про свідчення, як справді. Вже 13 школярів в Ужгороді отруїлися газом. Поширення невідомі речовини на першому поверсі у школі зафіксували по обіді. Дітей негайно евакуювали, 11 з симптомами отруєння привезли в лікарню швидкої просто із школи, а ще двох згодом привезли батьки вже додому. Симптоми у всіх однакові – запаморочення, головний біль, тахікардія, нудота, кашель, а також температура – до 37,5 градусів. Усім провели деінтоксикацію та кисневу терапію. Протинабрякові інгаляції дали знеболювальне та сорбенти. Медики кажуть, такі симптоми притаманні отруєнню парцевим газом. Міськрада призначила у школі комісію. Звідки взялась невідома речовина, якою отруїлися діти, поки невідомо. Де в них аналізи, провели їм інгаляційну терапію, щоб зменшити ці подразнюючі прояви. Але симптоми досить швидко проходять, і в них діти практично себе вже добре почувають. Крим український, а Росія порушила 3 роки тому міжнародне право. Про це заявила Ксенія Собчак, кандидат у президенти Росії, під час своєї передвиборчої прес-конференції. Україну Собчак назвала найважливішим партнером Росії, а відновити нормальні відносини – найголовнішим завданням, яке стоїть перед Росією. Також Собчак зазначила, що планує приділити неабияку увагу проблемі звільнення політв'язнів.
с точки зрения международного права Крым украинский. Точно. Дальше давайте разговаривать. Мы нарушили наше слово. Мы нарушили Будапештский меморандум 1994 года. Мы обещали, и мы это обещание не выполнили. Я жду в том числе и от вас всю информацию, которую вы можете дать. Списки этих людей, фамилии этих людей, места заключения, где их взяли, по какой статье. Это действительно большая проблема. Мы знаем, что она существует. Заяви Собчак вже прокоментував Рефат Шубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Ось що він сказав про це в інтерв'ю Радіо Свободі. Якщо б продовжувало після того, що Крим є українським, якщо б продовжувало думку про те, що тому Росія має вивести свої війська, деокупувати Крим і повернути Україні її територію, яку Росія так брутально окупувала. І вона цього не сказала. І в цьому я бачу таку половинність її думки. Але те, що вона розпочала цю публічну таку розмову, я думаю, що в цьому є більш плюс, ніж мінус. Протест та вимога негайного звільнення Володимира Балуха. Так, українське МЗС відреагувало на рішення Роздольницького суду анексованого Крима про продовження арешту українському активісту. Про це у своєму твіттер повідомила прес-секретар МЗС Мар'яна Беца. Речниця наголосила, що таким чином російська влада укотре довела боїться українських патріотів. Напередодні підконтрольний Кремлю Роздольницький суд Криму залишив під вартою українського активіста Володимира Балуха до 16 січня наступного року. Бо, як певен прокурор, на волі Балух може продовжити займатися протиправною діяльністю. Адвокат наполягав, що жодних доказів цього в суду немає, а отже відсутні законні підстави тримання Балуха під вартою. ФСБ затримала Володимира Балуха торік 8 грудня, начебто на горищі його будинку виявили патрони та тротилові шашки. Незаконний суд, незаконне рішення. Боїться окупаційна влада українських патріотів. Висловлюємо протест і вимагаємо звільнити Володимира Балуха. 12 засуджених передали в Україну з тимчасово окупованого Криму за останні 3 роки. Таку статистику озвучили в секретаріаті Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Усіх засудили ще до анексії. Загалом в окупованому Криму нині там у 4 тюрмах відбувають покарання 3200 українців. Усім їм автоматично нав'язали російське громадянство. Тим часом на непідконтрольних Україні територіях Донецької та Луганської областей є ще приблизно 12 700 засуджених до 2014 року. До Уповноваженого з прав людини постійно надходять звернення як від засуджених, так і від їх родичів щодо переміщення в'язнів на непідконтрольну органам держави влади України територію. Станом на сьогодні ми отримали інформацію стосовно 798 в'язнів, які висловили бажання бути переміщеними. У Криму та Києві сьогодні покладатимуть квіти до меморіалів легендарного льотчика і двічі героя Радянського Союзу Аметхан Султана. Сьогодні йому мало б виповнитися 97. За часів Другої світової війни Аметхан Султан захищав рідний Крим, здійснив більше 600 бойових вилетів та збив з півсотні німецьких літаків. Третій раз героя Радянського Союзу Аметхан Султану не дали лише через те, що він називав себе кримським татарином. Про Аметхан Султана далі в сюжеті. Кадри з фільму «Хайтарма» – стрічка про депортацію кримських татар, головний герой якої – Аметхан Султан. Двічі герой Радянського Союзу і кримський татарин. Аметхан Султан був єдиним радянським льотчиком, що випробував більш ніж 50 літальних апаратів, а у часи Другої світової знищив з півсотні ворожих літаків. Трагедію кримсько-татарського народу і долю відомого кримського татарина у своєму фільмі поєднав Ахтем Сейтаблаєв. Він і зіграв роль Аметхана Султана. Я знав про нього і завжди мріяв, що якщо я колись виросту, я обов'язково стану льотчиком. Льотчиком я не став, але мені пощастило зняти фільм. Я з самого дитинства знав, хто він такий, я знав, що він герой, я знав, що він завжди боровся
щоб його народ повернувся на свою батьківщину і щоб з нього були зняті обвинувачення. Аметхан Султан важко переживав трагедію, що сталося з його народом, і допомагав, чим міг, землякам, котрі поверталися з міст відселень, розповідає історик Гульнара Абдулаєва. Я могу точно сказать, что Аметхан Султан помогал как и денежными средствами, как и морально поддерживал крымских татар, которые добивались своих прав возвратиться на свою историческую родину. То есть для него это была главная цель, наверное, его жизни, уже после войны. До 2014-го Меджліс та кримські татари вели перемовини про те, щоб аеропорт у Сімферополі назвали на честь Аметхана Султана. Втім, цього не сталося через анексію. За традицією, в день народження легендарного льотчика кримські татари щороку покладають квіти до його погруддя. Вікторія Блязова, Сергій Корапищенко, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілі Мухтарова об 11-й годині, а просто зараз ранкова програма «Сабай» з Аліною Блохіною. Придбайте підписку на наш телеканал «Сайті АТР» і отримуйте доступ до архіву першого кримсько-татарського. Будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас.